Сьома ранку в Україні. Час поговорити про перші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На Донбасі поранені двоє українських військових. Напередодні російські окупанти 6 разів атакували позиції оборонців. Неспокійно було поблизу Опитного, Пісків та Новозванівки. Там бойовики застосовували великокаліберні міномети. А опорні пункти неподалік Павлополя та Широкіного накрили кулеметним вогнем. Та чи не найбільше армійцям дошкуляють ворожі снайпери. Утім, бійці навчилися ефективно з ними боротися. Як бачив Ігор Левинок. Коли вони дивляться в приціл, час зупиняється. Їх очі годинами напружені. Мозок вираховує траєкторію кулі з поправкою на погоду та інші можливі фактори. Вітер, влажність, давлення, дистанція. Цель двигається, не двигається. Це еліта українських об'єднаних сил, бійці спеціального призначення. Їхнє завдання на фронті – протидіяти ворожим снайперам. І хлопці з цим справляються чітко й ефективно. Один постріл – одна ціль. Яку монету ви маєте на увазі? Ну, гривню, наприклад, таку. То, гривня – то дуже велика ціль. Тобто, якщо добра кваліфікація стрільця, то можна влучити, тобто, в монету розміром 1.5 сантиметра на 100 метрів. Калібр 3.38, також представлений з дневною оптикою, з тепловізійним стрілецьким комплексом, також українського виробника. Це найновіші розробки. І також антиматеріальна гвинтівка 50-го калібру Барет. Крайня права, да, там внизу написано «Вбий під люку». Та влучно стріляти – то лише половина справи. Успіх – це нестандартні дії, уміння зливатися з місцевістю, залізна витримка. Армійці запропонували нам погратися у певну гру. Називається вона «Знайти снайпера». Ось хащі. Тут ми абсолютно нікого не бачимо, але десь тут сховалися двоє стрільців. А це вже передова – околиці Мар'їнки. Місце, де справжні снайперські дуелі відбуваються щодня. Нещодавно від кулі найманця тут загинув український боєць. Командувач об'єднаних сил каже, окупанти нерідко використовують цю місцевість як полігон. Вчаться вбивати на українських солдатах. З метою підвищення якості підготовки і ефективності застосування своєї російського виробництва зброї. Це дійсно так. Ми це помічаємо, спостерігаємо і передбачаємо. Також дії на упередження. І тоді за роботу беруться українські снайпери. Чекати на результат довго не доводиться. Останнє є підтвердження, що розвідник снайпер був знищений і в контактах, в його профілі зазначено, що він з Ямало-Ненецького округу. Найкращі бійці на передовій отримали нагороди і розійшлися виконувати свою тиху й непримітну роботу. Ігор Левинок, Дмитро Розкольников, телеканал «Інтер». Двох саперів, які були поранені біля Зайцевого, спецлітаком доправили до Києва. Вони підірвалися під час розмінування водогону в так званій «сірій зоні». У 24-річного начальника відділення та 26-річного працівника ДСНС осколкові травми, третій військовий загинув на місці. Якщо Дмитрія, в основному пострадали глаза і лицо, і кості черепа, в Євгенія дуже багато було потеряно крові. І в першу секунду при поступленні почала переливатися кров, відновлюється дихання. Серцебиєння. Під час пошукових робіт сталося вибух невстановленого предмету. Пристрій невстановлений на даний момент, але по еквіваленту тротиловому це близько 150 грам. У Кропивницькому стався вибух на першому поверсі житлового будинку. Налякані люди повибігали з квартир на вулицю. Щинилася паніка, як і 2 тижні тому, коли рвонуло на місцевій газовій заправці. Наші кореспонденти продовжать. Вибух прогримів у цій 5-поверхівці в мікрорайоні Ковалівка. У під'їзді вибило шибки, в кількох квартирах пошкодило двері. У будинку одразу зникло світло. Все пропало, много дима, в общем, і все. А світла і зараз немає? Так, і води, і світло. За попередніми даними, здетонував вибуховий пристрій в електричному розподільному щиті на першому поверсі. Це цікаво, що таке, відкуди бумажка. У поліції почали розслідування, шукають причетних.
Під час огляду там вже було виявлено фрагменти металевого корпусу від вибухового пристрою. Ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Подію кваліфіковано наразі як хуліганство. А в іншому районі міста, де два тижні тому рванув зріджений газ, досі валяються обгорілі автівки. І хоча заправка нині не працює, люди переконані, АЗС тут не місце. У нас діти, у нас внуки. Як ми живемо на взривної... На пороховій бочці, можна сказати. Я вважаю, що повинно закрити. Все, оце вердикт один. У нас вже були тут збори, то люди бачили, що перекачували цистерний газ. Вже після вибухів? Після вибухів, так. Да. Вимогу закрити заправку та стоянку підтримали майже 200 мешканців. Своє звернення офіційно зареєстрували у мерії. Та чи дослухаються до них чиновники, поки невідомо. Я це знаю і бачу цей документ, який є. Зараз буде організована перевірка. За результатами цих перевірок буде з'ясовано, чи правильно використовують земельні ділянки. Через вибухи, нагадаю, опіки дістали четверо людей. Серед них і водій автоцистерни, який за кілька днів помер у лікарні. Керівнику газозаправної станції та інженеру, фірмі якого належать автоцистерни, оголосили підозру. Обидва під домашнім арештом. Місцеві ж мешканці, чиї квартири постраждали від вибухів, самі міняють шибки та двері. Та сподіваються, що таки отримають обіцяну компенсацію від міської влади. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. Президент затвердив річну національну програму «Україна-НАТО». За словами Петра Порошенка, документ визначає етапи розвитку не лише в галузі оборони, а й у реформуванні сектору безпеки, верховенства права та забезпечення свобод громадян. Глава держави наголосив, нині затвердження програми відбувається в абсолютно іншому середовищі, адже курс на вступ до Альянсу вже записаний у Конституції. Цей комплексний документ, це означає, що наша армія буде відповідати стандартам НАТО, і щодо озброєння, і щодо тактики оперативних напрямків, і стратегії дій. Хочу наголосити, що критерії, які необхідні для вступу в НАТО, на 93% співпадають з критеріями, які необхідні для вступу в Європейський Союз. І саме тому цей документ такий важливий. Спірну резолюцію про майбутні виклики для Ради Європи підтримали в ПАРЄ. Утім, без положень, небезпечних для України. У початковому варіанті документа містилися норми, за якими російська делегація могла повернутися до ПАРЄ. Утім, їх змінили. Тож у фінальній версії за асамблеєю залишили право накладати санкції на делегації-порушниці, зокрема, позбавляти їх права голосу. Росія критикується за невиконання своїх обов'язків. Росія критикується за боягузтво, тобто неподання делегації в Раду Європи, в парламентську асамблею Ради Європи. Критикується за шантаж фінансовий. І при цьому асамблея відмовилася від тої ідеї замінити, рекомендувати в майбутньому замінити санкційну і моніторингову процедуру, як того вимагає Росія, на більш складну. Албанська поліція розшукує невідомих, які в аеропорту викрали з літака 10 мільйонів євро готівкою. Зі столиці країни Тірани валюту мали доправити до Відня. За кілька хвилин до злету в салон увірвалися чоловіки в масках. Погрожуючи охоронцям автоматами, вони перенесли вантаж до себе в машину. На виїзді з аеропорту поліція застрелила одного з грабіжників. Ще трьох ідентифікували і розшукують. Уряд Албанії поклав відповідальність за напад на китайську компанію, яка обслуговувала литовище. З огляду на останні дані, система безпеки, якою опікувалася китайська компанія за концесійним договором, не спрацювала. Компанія, що мала гарантувати безпеку в аеропорту Тірани, не виконала своїх зобов'язань. Ця банда й раніше нападала на інкасаторів та банки, але тепер вона зазнала нищівного удару завдяки оперативним і професійним діям поліції. Генеральне прибирання стіни плачу провели в Єрусалимі. Зі щілин між каменями дістали тисячі записок з проханнями до Всевишнього, які залишають віряни. Це роблять двічі на рік, щоб звільнити місце для нових листів. Папірці збирають у мішки та закопують на єврейському цвинтарі, що на Оливковій горі. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.